Так, перше відео спрошував, 4К, 8 хвилин виключилось. Продовжу, посилання внизу, буде в описі посилання на перше відео. Продовжимо, поки нитка в шпулі є. Ще пошию. Да, ще добавлю зигзаги, переробляю з 6 на 10. Зараз, максимальний зигзаг. Реально. Реально дає, виставив на штангенциркулі. На штангенциркулі виставив 9,5 мм. Ложу, показую ширину 9,5, реально може так переверну, тут момент, щоб ви бачили, там стоїть 9,5 мм. Машина була до 6 мм. Оце її клас. Зараз вона дає десяточку без проблем. Головне, що по машині. Розведення тарілок працює, бачимо. Ослаблення нитки, піднімаємо лапку, гулка в верхньому положенні, забираємо виріб, забираємо. Так, і говорив, що закріпку можна робити на цій машині, зараз на оборонку, хто шиє, можна робити закріпку, в першому відео там показував, подивитесь посилання. Машини також є 72-520 клас Мінерви з копірами. З копірами 2-3-4 проколи. Можна встановлювати копіри і від копіра строчку робить. Це зігзаг 2 проколи. У даному випадку це 2 проколи.